Пані Альбіна зі своєю 5-річною донечкою чимчикує до вбиральні. Маленька дитина, як і десятки інших учнів школи, вимушена справляти природну потребу у вуличному туалеті. І це попри мінусову температуру. Бідний мій ребенок. Натомість у приміщенні школи є все необхідне. Відремонтовані вбиральні, тепло та світло. Але немає найголовнішого – води. Миють руки діти по черзі в ось такому рукомийнику. От у мене 10-класник. И есть еще и в нулевой класс ходит ребенок. Третий нулевой класс. Это, ну представьте, на морозе по холоду ходить в туалет ребенку маленькому. Ну, по нынешним ценам не налечишься. Немає води і в хатах людей. 86-річна Євдокія Олександрівна не приховує сліз. А ви як представляєте без води жити? Без води невозможно. Воду люди вимушені купувати в магазині або просити у сусідів, хто має колодязь. Але скільки потрібно наносити води, аби попорати господарство чи випрати білизну, можна лише уявити. Але якість такої води залишає бажати кращого. Через дорогу бігаю, у сусідів є колодязь. В колодці вода така, що мило береться хлоп'ями. Бабушку треба помити, постирати, поубирати. В домі не прибрати, ніде нічого невозможно. Ви представляєте, і господарство напоїти, і все на світі. Ви самі це представляєте, що це таке. Не одна вона така. У нас в селі дуже багато пожилих людей. Є і старші, є і неходячі. Ви самі представляєте, ну, я не знаю, в мене слов, наприклад, немає, щоб вам щось якось виразити ці емоції. За словами місцевих, води не стало на початку січня. 1-го числа закінчилась ліцензія на місцеву свердловину, яка подавала воду ще не всьому селу. І ця свердловина знаходиться на території місцевого приватного підприємства. Є місцева свердловина з питною водою, але документи були передані, оскільки це колишній колгосп був, і коли тут розпаювали і облаштували приватне підприємство, було передано право наступникові. Люди обурені, адже на їхню думку про те, що строк дії ліцензії на свердловину закінчується, відповідальні знали заздалегідь. І це ж знали не так, що вчора дізналися, а сьогодні перекрили воду. Ця вже історія длиться, ну якщо я на моїй пам'яті, десь років два. Що сільська рада затребувала документи на цю свердловину і збиралася, щоб їй передали водовід, дороги, дитячий садок, ну і об'єкт культури, наш будинок культури. Але віз, як у того кажуть, у байці і донині там. Зараз в селі організували підвіз технічної води. І те, що тут місцеві органи вирішили галочку поставити, пустити пожежну машину із технічною водою, то ви ж прекрасно розумієте, що ніхто аналізи води цієї не робив, і де вона набрана, невідомо, і чи можна з неї там борщ зварити, чи компот зварити, чи навіть дитину покупати, бо це може там закінчитися або лишаями, або ще якоюсь гадостю. Разом з людьми прямуємо до сільської ради, аби пояснити питання водопостачання. Сільський голова каже, артезіанську свердловину планують взяти у комунальну власність. Уже створена спеціальна комісія, яка займається цим питанням, але існують проблеми з документацією. Та артезіанська свердловина 383В, яку нам родина хотіла придбати, вона законсервована і знаходиться на території молочно-товарного комплексу. Тобто це не та свердловина, на яку є паспорт. Якщо буде на сьогоднішній день паспорт тієї дійсно свердловини, з якої подається вода, то комісія перейде до розгляду цього питання. Питання з водопостачанням, кажуть, у сільраді можна вирішити лише у правовому полі, а на це потрібен час. Вирішити питання без правового подачі, без документації води я не можу. І ніхто на це не піде. Тобто єдиним вирішенням даного питання, я вважаю, поновлення ПП родиною, подачі води, а ми будемо, ви на мене будете тиснути, я вас буду приглашати на сесію і будемо вирішувати питання в правовому руслі. Другого я нічого вам пообіцяти на сьогоднішній день не можу. Проте скільки часу може зайняти процедура збору необхідних документів, невідомо. Почути представників приватного підприємства, на території якого знаходиться свердловина, ані нам, ані місцевим жителям не вдалося. Вона може ще продлити цей договір, і тоді ми довели б на сільський совет, щоб вони зготовляли документи. Ми вже просили неодноразово її, в принципі, ще до відключення води.
той же час юристи певнять, на воду мають право усі, адже згідно з Водним кодексом України вона відноситься до фонду державних ресурсів. Розрізняють також кілька видів водокористування – спеціальне та загальне. Якщо загальне – це приміром користування водними об'єктами, річкою, морем чи ставком, то спеціальне – це саме про тему цього сюжету. Аби подовжити ліцензію або ж дозвіл на свердловину, необхідний цілий пакет документів. Потрібно спеціальний дозвіл. Ну, ліцензія, дозвіл – це таке, це одне і те саме. Для чого? Для того, щоб визначити там глибину, якість цієї води, фільтри, які треба встановити. Тобто встановлення такого дозвілу є, знову ж таки, утриманням безпеки для людей. І якщо такий дозвіл закінчився, треба його поновити, продовжити у визначеному законодавством порядку. Тобто у випадку, якщо цей дозвіл зараз недійсний, користуватися такою свердловиною не можна. В той же час дехто з мешканців Новогуполівки замислюється над створенням у дворах власних колодязів. Але за попередніми підрахунками, їх облаштування обійдеться у тисячі, якщо не десятки тисяч гривень. Остаточно розставити крапки у цій ситуації зможе водогін. За словами представників сільради, наразі розробляється документація з його будівництва. Розпочато було будівництво водогону із Вільнянська через села Новогуполівка Козаківське до села Солоного. От на сьогоднішній день Запорізький інститут розробляє документацію стосовно першої черги будівництва водогону гарантованої якості. Утім, скільки триватиме будівництво водогону, уявити складно. Місцеві впевнені точно не один рік. Валерій Калайтан, Олександр Гоц, ТВ5.